Сьогодні у католиків всього світу переддень Різдва Христового – Святвечір. Існує традиція в день Святого Вечора не їсти до настання темряви в спогад про Віфлеємську зірку, яка сповістила волхвів і пастухів про народження Сина Божого. Католики починають Святу Вечерю із запалення свічок. Той, хто запалює, каже «Світло Христа», а всі відповідають «Бог, хай буде подяка». Далі читають Євангеліє від Луки або Матея і діляться обладкою, бажаючи один одному щастя та здоров'я. Ламання обладки – звичай, що є символом єднання католиків. Після вечері співають колядки, йдуть на святу месу. У католицькому храмі Божого Милосердя та Матері Божої Неустанної Помочі в Тернополі, що на Східному масиві, нині панує особлива духовна радість. Католицька громада, яка збереться у костелі, прославлятиме одну з найвеличніших подій світу щирим і світлим привітанням «Христос рождається, славімо Його». Сьогодні о 23-й годині у храмі відправлять пастерку, вільгійну службу Божу. Завтра богослужіння будуть о 8:30 на польській мові, о 10:00 на англійській мові, об 11:30 та о 18:00 годинах на українській мові. Православна ж церква та греко-католики вшановуватимуть народження Ісуса Христа 7 січня.